Вітаю, це подкаст «Мотивація». Мене звуть Оксана Сопрович, а в гостях у студії «Сі4» сьогодні Віталій та Ольга Рожко, сім'я лікарів-стоматологів, власників стоматологічної клініки «Dental Studio Dr. Рожко». Вітаю вас. Вітаємо. Стоматологія. Що мотивувало вас прийти в цю сферу? З чого все починалося? Розкажіть. Одного прекрасного дня батьки мої десь поїхали. Не знаю, куди поїхали. Десь поїхали. Я був, будучи учнем 10-го чи 11-го, ні, 11-го класу. Приїжджають вони додому, щось працювали, щось, не знаю, кличуть мене і кажуть, у мене мама каже мені, є до тебе запитання. Угу. Кажу, я слухаю, уважно, такий, думаю, може щось десь щось не то зробив, може десь щось не так було. Ти йдеш в медінститут. А в мене взагалі планів на медицину взагалі ніяких по житті не було. Ну і так завдяки своїй мамі, своїм батькам, я став стоматологом. І напевне, це те, що найбільше вони могли мені дати в моєму житті. Я, напевно, трохи виправдав їхні сподівання, бо працюю у стоматології вже більше 20 років. Пані Ольго, а як ви прийшли у стоматологію? Ну, у мене зовсім інша історія. Я росла в сім'ї лікарів, і хресна мама моя стоматолог, і я з самого дитинства була націлена на медицину. А коли в 11 класі я познайомилася з Віталієм, то вже якось вибір сам зробився між лікувальним факультетом і стоматологічним. Був зроблений на користь, напевно, десь в якійсь частинці кохання, ніж більше такого тверезого глузду. Як ви відкривали клініку? Ой, до клініки ми дуже довго йшли. Наша клініка насправді досить молода, тільки 4 роки, була відкрита у лютому місяці 2019 року, за місяць ковід, потім війна. І це 4 роки неймовірного трешу, періоду глобальних змін. Але незважаючи на це, ми зуміли структурувати свою роботу і зуміли масштабуватися. Було дуже багато днів, коли хотілося зупинитися, десь опустити руки, але коли ти бачиш, що вся держава б'ється, йде вперед, і відповідно ти собі не дозволяєш розслаблятися. А як це вести бізнес разом, от коли ви подружжя? Я думаю, що нас це зблизило, тому що робота собі є робота. На роботі собі тільки робочі моменти, ми вирішуємо про пацієнтів, про матеріальне забезпечення. А от сімейні нюанси – це ми вдома. Тобто на роботі у нас про сім'ю нічого нема. Ми є колеги на роботі, і які ведемо свій бізнес. Тому робота закінчилась, пішли додому, і тоді можна відпочити, відробити. Навчилися відмежовувати. Угу. А на якому етапі ви зараз? Над чим працюєте? Які у вас плани? Ой, планів. Планів, Богу дякувати, дуже багато. Тільки би сил вистачало їх реалізовувати. Наразі готуємо до відкриття новий кабінет. Це буде вже таке розширення, більш масштабне, сучасне, більш технологічно забезпечене, де буде працювати більшість людей. Така досить вагома зона відповідальності, в яку ми входимо, свідомо, рішуче. Звичайно, є якісь певні побоювання у зв'язку з цією ситуацією, з цим часом, в якому ми живемо. Але з надією на краще. З чим найчастіше до вас звертаються пацієнти? Знаєте, напевно, що самою найбільшою проблемою в пацієнтів стоматологічною – це є карієс. Тобто, відсотків 80 пацієнтів – це карієс, ну і ускладнені форми карієсу. Там лікування каналів потрібно. Так як Ольга, наприклад, ортодонт, дуже багато ортодонтичних пацієнтів. І коли ми зараз розширюємо свою клініку, ми прагнемо до того, щоб кожну галузь стоматології займав один лікар, висококваліфікований спеціаліст, дійсно в тій галузі. І тоді командна робота буде приносити максимальний успіх. Максимально користь для пацієнта. Взагалі, яких помилок найчастіше пропускаються люди, коли доглядають зуби? Страх. Піддаються страху і не звертаються своєчасно на візит до лікаря. І неякісна гігієна. Всі стверджують однозначно, що чистимо, але питання, як чистимо, чим чистимо, має дуже велике значення.
От і наступне запитання. Як правильно чистити зуби? Як обрати щітку, пасту? Давайте я це питання віддам Ользі, тому що такого спеціаліста в якості гігієни я ще в своєму житті не бачу. Коли діти мене запиталися, чи в мене є хобі, я якийсь час подумала і зрозуміла, що моє хобі – це чистити зуби. Тому що в мене немає пацієнта, який би прийшов сів в крісло, якщо він чи на ортодонтичний прийом, чи на терапевтичний, щоб я не провела хоча б легку гігієну. І це так зараз переросло в такий більше професіоналізм звужений. Угу. Почали себе вчати засоби гігієни, нові методи чищення зубів. І зараз ми маємо у клініці, чим можемо досить гордитися, самий сучасний апарат для професійної гігієни фірми МС. Це швейцарська фірма «Профілаксис». Це насправді на сьогоднішній день це СПА-процедура в стоматології. Якщо люди кажуть, що професійна гігієна – це боляче, це тепер реально релакс. Це тепла водичка, це неабразивні порошки, це надчутлива така гігієна, яка дає висвітлюючий ефект, дає такий поліровку емалі, довготривалий ефект, щадящий і допомагає зберегти зубчики надзвичайно в хорошому стані на довгий час. А також має значення домашня гігієна, засоби гігієни, які ми використовуємо. Тому ми почали в нашій клініці рекомендувати засоби гігієни перевірених фірм. Бо якщо ще років 10 був абсолютний дефіцит засобів гігієни, знайти щось якісне це було неможливо в нас на ринку. Тобто те, що на полицях супермаркетів сьогодні продається, це не... Це не професійна косметика, відповідно, якоїсь гарантії якості не забезпечує. А де тоді шукати зубну пасту, наприклад, звичайно? Ну, на сьогоднішній день вже хороші клініки пропонують у себе такі дентал-шопи локальні. Угу. І пропонують декілька компаній, з якими співпрацюють певний період, яким беззаперечно довіряють, результати яких бачать в роботі на своїх пацієнтах. І це не йде як бізнес, та як фармацевтичний, що там тотальний заробіток. Це більше для того, щоб забезпечити свого постійного пацієнта якісними засобами гігієни, щоб бачити потім пролонгований хороший результат своєї роботи, щоб потім та людина могла приходити до тебе раз в півроку чи раз у рік на профілактичний огляд, на якесь відбілювання, на якесь незначне втручання і просто кайфувати від спілкування, від того, що все ок. А що ще включає домашній догляд за зубами? Ну, тепер тренд домашнього очищення – це інтердентальні йоржики, інтердентальні щіточки, які використовуються для чищення контактів між зубчиками. Угу. Вони вибираються первинно бажано лікарем, бо проміжки наші є різного розміру. В фронтальній ділянці вони вужчі, в задній ділянці вони ширші. Відповідно, йоржики треба підібрати для пацієнта 2, а деколи й 3 розміри. Навчити правильно чистити, бо саме карієс, саме захворювання пародонту починається із-за того, що не вичищаються міжзубні проміжки. Угу. Зубна нитка на сьогоднішній день вже доведено, що не настільки вона ефективна, і люди не завжди вміють правильно нею користуватися, часто ще травмують ясну і ще більше можуть заганяти зубний наліт під ясну, чим потім провокувати запалення ясен. Відбілювання зубів. Як часто можна робити, як довго тримається ефект, кому не можна його робити, чи є якісь протипокази, чи шкодить воно здоров'ю зубів? Якщо говорити про професійне відбілювання, яке проводиться в стоматологічному кабінеті спеціальними лампами і гелями, сертифікованими, збалансованими по складу, то, відповідно, вони не шкодять зубам. Вони для того створені, щоб покращувати посмішку, а не погіршувати її чи викликати проблеми. Ми не обговорюємо тепер домашнє відбілювання, засоби для відбілювання, які можна придбати в супермаркеті чи в інтернеті, на які ніхто не дає гарантії і ніхто не
не скаже, чим воно потім обернеться, а обернутися воно може підвищеною чутливістю, воно може проявитися реакцією алергічною ясен, опіками ясен, ну такі найчастіші ускладнення. Кому не можна робити? Не можна робити дітям до 18 років і не можна робити вагітним жінкам. Та як усі пероксидні сполуки, та як фарбування не рекомендується жінкам, так само і відбілювання не рекомендується, бо воно ці сполуки проникають трансплацентарно. А як довго тримається ефект і як часто можна робити потім знову повторну процедуру? Ефект тримається в залежності від способу життя людини, від харчування, від того, які напої вона вживає, кількість кави, кількість коли. Ну, від і до. І від того, як вона доглядає за своїми зубами після відбілювання. В ідеалі рекомендується раз у рік поновлювати. Хоча б, хоч фірми гарантують ефект на 3-4 роки, але, як правило, люди, які хочуть білосніжної посмішки, вони раз у рік, півтора проходять на додаткове відбілювання. Воно вже робиться не в такому об'ємі, там три процедури, там деколи достатньо чистки і одного сеансу нанесення гелю. Але ефект зберігається однозначно, він до первинного тону вже не повертається. Вініри і коронки – це тренд чи необхідність? Це необхідність. Для молодого покоління, напевно, скажімо так, у мене є пацієнти молодого покоління, які хочуть бути в тренді. Для більш старшого покоління це вже є необхідність для покращення своєї посмішки. Бо наші зуби з часом, з віком мають властивість міняти колір, там, отримують тріщини, якісь йде старання зубів. Тому це є необхідність для покращення своєї посмішки. А вибирати чи коронки, чи вініри, на сьогоднішній день ринок настільки перенасичений матеріалами, пропозиціями, що для кожного пацієнта це є індивідуальний підхід, і ми стараємося вирішити цю проблему для кожного особисто. Чи там будуть коронки, чи накладки, чи вініри, чи десилікат літ. Залежності від клінічної ситуації, щоб максимально зберегти здоров'я зуби пацієнта. А в чому різниця взагалі між ними? Чому різниця? Різниця, так як я перше говорив, що різні матеріали, з яких виготовляються ці конструкції. Допустимо, коронка – це є повний об'єм зуба, а вінір – це там половина зуба ми накриваємо. Тобто половина зуба лишається свого. Там чи накладочка. Ось. І також різниця в матеріалах, з яких виготовляються ці конструкції. Тобто у нас на сьогоднішньому ринку є там матеріали діоксид цирконію, десилікат літію, польовий шпат і так далі. В залежності від вимог пацієнта і від клінічної ситуації ми обираємо ту чи іншу конструкцію і той чи інший матеріал. Коли говорять про вініри, кажуть про те, що зуби потрібно обточувати, підпилювати, так це чи не так, чи всім це потрібно. Іноді в інтернеті можна знайти такі страхітливі фотографії, знаєте, коли свої зуби просто вдвічі зменшені для того, щоб на них поставити ось цю конструкцію. Це дійсно так відбувається? Ні. На щастя, не завжди треба обточувати зуби, як ви казали, препарувати. Тому що на сьогоднішній день ми використовуємо безпрепаровочні методи ортопедичної конструкції. Тобто є вініри, які ми наставимо на зубчики, які взагалі не треба препарувати. Або якщо треба препарувати, то тільки мінімальні, там в межах 0,2 мм, щоб якісь там необхідні там кривизну поміняти, або рішучий край, там, чи ще щось. Ну, тобто препаровка на сьогоднішній день дуже щадлива і мінімальна. А як правило, ми не препаруємо. Про брекети. В якому віці краще ставити? Чи всім вони потрібні? Скільки вони вартують, якщо можете сказати? Про брекети, напевно, розповім я. Брекети бувають різні, металеві, естетичні. Бувають самолігатурні, які не мають кольорових резиночок на собі. Буває брекет-система, яка ставиться на змінний прикус. Діткам вже десь у 5-6 років ця система така 2-4, коли задіяні тільки 4 передні зубчики і 2 задні. Варіантів брекет-систем на сьогоднішній день також дуже-дуже багато. Працюємо ми з такими брендами, як Diamond, як система PITS, як American Orthodontics. Вже такі досить перевірені системи, які
якими добиваємося гарних результатів, стабільних результатів. Тривалість ортодонтичного лікування в середньому 1,5-2 роки. Якісь досить легкі кейси, це можна виправити до року. Угу. А залежить від віку пацієнта? Скільки часу йому доведеться носити? Залежить, тому що якщо ми говоримо про старших пацієнтів, коли це вже парадонтологічні проблеми, чи це пацієнт готується під ортопедичну конструкцію, там вже треба давати більше легкі сили, більш щадяще переміщення зубів проводити, і відповідно воно може трошки довше затягуватися у лікуванні. Самий оптимальний період для встановлення брекет-системи – це вже коли сформовані всі постійні зубчики, закриті верхівочки всіх постійних зубів, і тоді можна вирівнювати зуби це брекетами. Який вік? Ну, це від 13 в середньому. Угу. Деколи буває, що діти і у 10-12 років вже мають сформовані всі зуби. Але часто брекетам передують додаткові ортодонтичні апарати, які потрібно носити. Це можуть бути додаткові розширювачі верхнього зубного ряду чи коректори прикусу, які полегшують і прискорюють лікування. Отже, з брекетами в середньому ходять 1,5-2 роки, правильно? Так. А після того, як їх знімають, потім треба ще носити ретейнер, так? Так. Що це за ретейнер? Це є така, це може бути двох типів, може бути незнімний, така металічна смужечка приклеїться з внутрішньої поверхні до зубчиків, з нею ходиться постійно, вона не знімається, з нею комфортно чистити зубки. Є спеціальні щітки, які допомагають його краще очищати. Або може бути каповий ретейнер. Це така знімна капа, яка одягається переважно на ніч. Але використовувати це потрібно вже... Дуже довгий період часу. Як говорить Американська асоціація ортодонтів, ортодонтії ретенція повинна бути пожиттєва. Зуби мудрості. Коли краще видаляти, в якому віці, чи всім потрібно їх видаляти? Ну, на рахунок зубів мудрості, звичайно, що всім не треба видаляти. Вони видаляються тільки по ортодонтичних показаннях, або видаляються тоді, коли вони неправильно розташовуються. Проблема полягає в тому, що з віком, з еволюцією наша зубощелепова система трошки ми не дожовуємо тверду їжу. І на сьогоднішній день в більшості випадків зуби мудрості є лишні. Тобто вони не мають місця у своїй зубощелеповій системі, і вони негативно впливають як на сусідні зуби, так і на суглоб впливають, викликають проблеми з суглобом. А також вони можуть тиснути, так би мовити, на сусідні зуби, що призводить до ортодонтичних патологій. Тому для того, щоб побачити, чи потрібно, чи не потрібно видаляти зуб, рекомендовано звернутися до стоматолога. Ми проводимо додаткову діагностику у вигляді ортопантомограми, тобто знімочок рентгенівський на всі зубчики. І тоді ми вже діагностуємо і вирішуємо, чи потрібно видаляти, чи не потрібно. Але наразі, як показує статистика, 95% молодих людей вже навіть з 14 років і 14, і 15 вже є випадки, що потрібно видаляти. Просто потрібно, коли вони мають лежаче положення, тиснуть на сімірку, провокують скупчення в фронтальній ділянці зубів, викликають болі при відкриванні, при жуванні. Але чи краще дочекатися, коли цей зуб уже почне проростати і виявиться проблема? Чи краще все ж таки його видалити, коли він от лише його? Більше 50% зубів мудрості не прорізуються. Вони, як правило, в лежачому положенні або під нахилом до сьомого зуба, вони просто фізично не можуть прорізатися. І дуже часто приходять пацієнти на огляд до нас, ми робимо діагностичний рентген знімочок, ортопантомографію. І вже побачивши рентген знімочок, ми можемо діагностувати патологічну позицію цих зубів мудрості, що пацієнт навіть не відчуває і не бачить. Ми видаляємо зуби мудрості і в 20 років, і 30 років пацієнтам, які мають неправильну позицію. Про дитячу стоматологію. Що робити, щоб у дитини не було проблем з зубами? Це дуже наболівша тема в нашому суспільстві.
Для того, щоб не було проблем з зубами, коли у вашої дитини прорізується перший зубчик, зразу до стоматолога. Mm-hmm. Регулярні відвідування, профілактичні огляди, профілактика кожних два рази в рік, три рази в рік, коли батьки приходять з дітками на прийом, тоді проблем не буде. Тому що є так само, як з гігієнічними пастами, є профілактичні методи там вторування зубів, герметизація фісурок. І ми попереджуємо оці великі проблеми з зубами. Ми на етапі прорізування, на етапі формування зубчика, ми закриваємо цю проблему, і регулярне відвідування стоматолога буде тільки плюс, і в дитини не буде оцих проблем. І тоді і ортодонтичне лікування буде вчасне, і фізіологічна заміна буде вчасна, і буде щастя. А скажіть, стоматологія у військовий час, чи є у вас послуги для захисників? Так, військовий час – це особлива тема, тому в нашій клініці усі військовослужбовці, які звертаються до нас, отримують кваліфіковане безкоштовне лікування. Тобто це наш принцип такий – допомогти всім військовим, хто є, щоб їхнє стоматологічне здоров'я було першим. Щоб там на передовій вони не думали, що там зуб болить, треба пломбочку поставити чи ще щось інше. Тому хотілося б тільки, щоб на державному рівні була б доступне хоча б зубне протезування для військових. Бо забезпечити зубне протезування – це вже трошки складніше. Але все рівно намагаємося виходити трошки своїми силами. Та. Знаючи, що дуже багато клінік, і, допустимо, в Чернівцях, Чернівецькій області, в Франківській області, і всі ці стоматологи – це є дуже велика дружня команда, які, я впевнений, на 100% всі приймають військовослужбовців, всіх наших хлопців, і ні один, це 100%, не відмовить в лікуванні наших захисників. Як ви надалі плануєте розвивати свою стоматологічну справу, і де будете брати мотивацію на те, щоб продовжувати робити те, що робите? Планів, знаєте, з кожним роком все більше і більше. Мотивація – це є друзі, які розвиваються, тобто треба старатися йти в ногу з часом. І якщо ти будеш йти в строю такому, то воно само собою, розвиток буде високий. Мотивація ще є діти. Наші діти, які наше майбутнє. І ми для них живемо, для них розвиваємося, щоб можна було передати наш досвід, і вони могли сімейну цю справу розширювати і працювати далі. І взагалі, тепер в Україні, мені здається, що тільки сліпий не бачить приводів для мотивації, бо все мотивує. А мені здається, що українські жінки, напевно, такі по характеру. Чим їм складніше, тим вони сильніші. Вони якось збирають всю силу, всю волю в кулачок і працюють. Так. На цьому все. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Дуже приємно. Слава Україні. Героям слава. Це був подкаст «Мотивація». В гостях у студії С4 сьогодні були Віталій та Ольга Рожко, сім'я лікарів-стоматологів, власників стоматологічної клініки Dental Studio «Доктор Рожко».